Держслужба безпеки України викрила у Черкасах схему фальсифікації результатів ПЛР-тестів. Щомісяця ділки виготовляли до 100 підроблених довідок, у тому числі іноземного зразка для виїзду за кордон. Організатор схеми передавала фальшиві документи замовникам під час зустрічі у кав'ярнях. Встановлено, що оборудку організувала юрист однієї з комерційних структур регіону. Через власні зв'язки з представниками декількох медлабораторій вона налагодила схему виготовлення та надання фальшивих довідок з негативними тест-результатами на COVID-19. За оперативною інформацією, щомісяця збувалося до 100 підроблених довідок, вартість яких залежала від терміновості видачі та в середньому становила 1000 гривень. У межах кримінального провадження за статтею 358 Кримінального кодексу України вирішується питання щодо повідомлення про підозру. У межах кримінального провадження за статтею 358 підроблення документів, печаток, штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток, штампів Кримінального кодексу України тривають слідчі дії для притягнення до відповідальності інших осіб, причетних до протиправної діяльності. Заходи із викриття оборудки проводили співробітники управління СБУ в Черкаській області спільно зі слідчими Нацполіції за процесуального керівництва Черкаської обласної прокуратури.